Ми знаємо, що зима буде непростою, і це стосується і садків, і шкіл. 99% з них готові до зимового сезону. Про це заявив заступник голови КМДА Валентин Мандриївський. За його словами, в начальних класах температура під час опального сезону очікується в межах 17-20 градусів вище нуля, у спортивних залах 15-17 градусів. Водночас наголосили, що в разі аварійних відключень школи будуть готові оперативно перейти на дистанційну форму навчання. Як до цього готуватися? Що необхідно? Пан Валентин Мандриївський вже з нами на зв'язку. Доброго ранку. Добрий ранок всім. Пане Валентине, зараз з'явитеся у нас в ефірі. Скажіть, будь ласка, а чим послуговувалися, коли обирали саме ці температури? Чи проводилися з кимось наради, з лікарями, з відповідними органами? Безумовно, з усіма службами, з усіма фахівцями, з міністерствами профільними, там, з освіти, з охорони здоров'я. І з технічними службами, з комунальними службами проводили великі наради для того, щоб розуміти, як ми готуємося до цієї складної зими, про яку ви вже згадали. Я хотів би зауважити просто і сказати про ті температурні норми і режими, які ви щойно озвучили, 15 у залі, 18-20 у класах. Так це мова йде не про сталу температуру, таку, от, яку ми з вами зараз назвали, а це мінімум. Тобто, якщо, безумовно, ситуація і можливості опалення будуть дозволяти робити температуру вищою, більш комфортною для дітей, зрозуміло, що ми будемо її піднімати. А от ця мінімальна температура – це та, яку ми повинні забезпечити в умовах важкості цієї зими, можливих перебоїв з енергоносіями. Хоча ми сподіваємося, що цього не буде. Знаєте, як кажуть, готуйся до гіршого, роби краще. Ми максимально всі служби готуємо до того, щоб нашим діткам, педагогам було зручно цієї зими отримувати знання. Я вам зараз пропоную, давайте ми послухаємо, що кияни думають. Наші журналісти вийшли на вулицю, розпитали і щодо опалювального сезону, і чи будуть вони своїх дітей віддавати на очну форму навчання, чи зрештою більше обирають дистанційку. Щоб нас бомбами не закидали, а опалення – це вже ми якось вирішимо це питання з опаленням. Хай будуть на онлайні поки що. Так, безпечніше. Тепліше. І тепліше, і безпечніше. Разом будемо грітися, а що робити? Та ні, до такого ми не готові, щоб дитину пускати в школу на 18 градусів тепла. Бо це ж, ну, відповідно, ОРВІ, різні захворювання, і потім лікувати. То краще хай вдома і буде дистанційне навчання. Ну, я ж кажу, дорожче здоров'я дитини, і хай краще вчиться онлайн. У нас наче виходить, і з навчанням все встигає, і... Ну, я не знаю, в неї нормально виходить під час онлайн навчатися. Здоров'я важніше. Наша школа працює в змішаному режимі, і саме його школа, він наразі є на навчанні онлайн. Тому... Але є люди, які ходять, і по їх словам, вони ходять у школу, і вони раді, бо тепла форма кадетська. З кадетського корпусу. Дуже тепла форма і опалювання є, хоч якісь у класі. Плюс кожен в нашій школі є. Кожен з собою бере термос, кожен з собою бере їжу і йому тепло. Я відношусь до цього негативно. Вона хай сидить вдома і займається онлайн. Тому що ліки зараз дорогі і таке навчання не дуже гарне. Ну, звичайно, що не кожна мати не захоче так дитину свою відправляти в холодний клас, в холодну школу, тим паче в садочок. Ні, звичайно. А який вихід? Який вихід? Ну, значить, вихід тільки онлайн. Хоча це також не вихід. Онлайн також я не одобрюю. Я, в принципі, за онлайн. Я б не хотів свого сина зараз віддавати, ну, навчальний заклад. Зараз і коронавірус, і вся ця от фігня, так що я... Предпочав його залишити зараз вдома на якийсь час. Тобто це не залежить від погоди, від температури в приміщенні? Ну, це доповнює картину, я б так сказав.
Ось такі ми бачимо різні думки океан. З нами, нагадаю, на зв'язку Валентин Мондрієвський, заступник голови КМДА. Пане Валентине, ви послухали, що сказали кияни. В принципі, думки ми бачимо, все залежить від особистих якихось таких бажань. Зрештою, тут цікаво, чи будуть якісь додаткові встановлюватися, можливо, обігрівачі у класах, можливо, якісь такі речі, щоб в разі чого робити температуру теплішу, якщо неможливо це буде зробити за рахунок центрального опалення. Ну, я хочу сказати, що дуже приємно і потрібно чути думку батьків, і дякую вам за таку можливість. Але хочу ще раз наголосити, є доручення міського голови, і вся міська служба, мерії, райони, саме працюємо ми для киян, це наша функція, і саме тому ми впровадили цю гнучку систему навчання. Вона і змішана, і онлайн, і офлайн, у кого є яке бажання батьків, таку форму ми діткам і надаємо. Тому у разі потреби, безумовно, будемо застосовувати і використовувати всі можливі способи, варіанти для того, щоб діткам було тепло. Це не 90-ті там роки. Зрозуміло, що ситуація надскладна, але я впевнений, що сучасні технології, можливості, розвиток індустрії дасть нам можливість гідно пройти цю зиму, і дітки наші будуть в теплі і з хорошими знаннями. Дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру. Валентин Мондрієвський, заступник голови КМДА, був з нами на зв'язку. Говорили щодо опалення у школах.